280 сортів гладіолусів представлено цьогоріч на традиційному фестивалі «Скіфська веселка», що стартував в Олександрії. Загалом 350 косариків заполонили приміщення юнацької бібліотеки. Протягом двох днів, 4 та 5 серпня, олександрійці і гості міста зможуть насолодитися різнобарям і красою ніжних квітів з мужньою назвою. А за бажанням придбати букет або уквітчені гладіолусами гільзи від місцевої художниці Світлани Микити. Всі кошти від їх продажу підуть на підтримку наших оборонців. Сам захід проходить вже вшосте за ініціативи громадської організації «Гладіолуси без кордонів». І вкотре підтримку фестивалю надає міська рада. Хочу подякувати кожному з вас від себе, від нашого мера Сергія Кузьменка, за те, що ви маєте таку ініціативу, маєте бажання і, саме головне, можливості займатися селекціонуванням, займатися вирощуванням таких гарних квітів. І хочу сказати в буквальному і переносному смислі цього слова, нехай квітне і ваша садиба, і квітне наша Україна. До перемоги разом! З об'єктивних причин географія фестивалю дещо звузилася. На виставку свої гладіолуси привезли квіткарі з Черкас, Києва та різних регіонів Кіровоградщини. Близько півсотні сортів виставив ініціатор фестивалю і його співорганізатор, вчений агроном Ігор Гречаний. Учасників поменшало. Справа в тім, що те, що виїхав з України, декого вже ми не зможемо ніколи привітати, на жаль. А деякі просто не змогли приїхати по об'єктивних причинах, також пов'язаних з війною. Ну так, 15 учасників, тобто учасників поменшало, квітів не поменшало.